Доброго вечора всім. Мене звати Карина Тумаєва. Я така собі поетка, маю деякі відзнаки. Наприклад, я в 2010 році стала поетичним президентом України. Якраз коли вибирали і вибрали не того. От, ну, сподіваюся, що хоч поетичного президента вибрали того. Ну, ще я лауреат Смолоскипа. Це прекрасне видавництво, яке підтримує молодих авторів. Ну і от вони за моє лауреатство видали мені книжечку. Це моя дебютна збірка. Думаю, може скоро наскребу на другу книжку. І, власне, що, почнемо? Почитаємо? Так. Звіршики. Творчість – це наше все. По дорозі на Київ йшло три білі монахи. Три білі монахи дорогою праведних йшли і тягли мою душу. В пошарпаних, білих, обдертих халатах душа моя і монахи помоляться в Києві. Далі рушать. Умитися б від землі, що їсти душа моя звикла, тягтися би пішки, а так по землі розривається шкіра хрипами. Повні легені душі моєї, всі легені в любові закутані, до болю закутані в шкіру, взяти в червону шкіру, вимити в червону шкіру, йти разом із трьома білими монахами, силувати віру, вірувати в силу, битою дорогами душею, один із монахів виверне собі шию, другого монаха кобила затопче, третій монах помирати не схоче. Обійметься із сильною душею моєю, підніметься із сильною душею моєю на небеса, помітивши сонце і любов, підніметься із сильною душею моєю до вогню золота і задіне пальцем небеса. Золото куполів, Київ у них згорів, і ми обоє, монахи душа, обнявшись за плечі, спокутуєм жах перед чен згорілим Києвом, що в любові Господній полум'ям застряг. Називається «Молочні зуби». Сьогодні двері прочинено у навчальні заклади, виправні заклади сплять стоячи. Холод пробирається куртками зі спин школярів у малинових піджаках. Холод крізь себе пропускає частини повітря, що в легенях дітей карданними переливами нагрівається. Для них насипають м'ясо в потрісканих тарілках. 47 грамів на рило, і так завтра, і вчора. Дитячі холодні пальці тримають кулькові сині ручки. Дві клітинки відступають зліва, чотири від попереднього запису. Сьогодні тема твору одна, і надалі так само. Однакові голови схилені, і сколіоз один на всіх. Релігія та сама, атеїзму щодо знань, прагматизму щодо дій, поклоніння щодо нескореності. Але над стадіонами асфальтного покриття і над дахами шкіл, де ти вічно палиш свою річ, над побитими вікнами їдалень пробирається холод, і старий добрий Лорка, мовчазливо усміхнений Лорка, як вічно усміхнений Будда, підриває голову тим, хто посміє до нього наблизитись. І на задній парті в кабінеті інформатики ми, безголові і вільні, за пальничкою з торгувальною маркою Моторола, підпалимо катички опіна. От. Серце, яке раптом забилося в мене в горлі з невідомих причин. Я була в гостях у хлопчика, шкіра якого зроблена з папірусу. Він казав, що це все має колись закінчитись, вгамовував мою щодо нього цікавість. Але раптом я притулилася до його грудної клітки і почула важке серце. Там, усередині нього, крутилися мідні бляшанки, одна незалежно від одної. Я злякалася. І кожного разу, де б вухо моє не опинялося, чула я кров і важке серце хлопчика, чия шкіра зроблена з папірусу. Думалося, що відкусивши шматок його плеча, матиму чуже серце в горлянці. Не пам'ятаю, яка історія трапилась між нами, але зранку стало важко дихати. Певно, я зловила ритм. Згодом
На моїх очах він вколов собі дозу героїну, і я встигла побачити, як тисячі сердець під його шкірою вибухають, наче гірлянди під час короткого замикання. І одне з них у мене в горлі. От, а зараз, певно, щось з новенького почитати. Вдихаючи, чую, різьблення наших ребер рухається в унісон. Завмирає на вилицях наш мікросесвіт. У коротший час, що залишено для сподівань. Секунда у хаосі сплетених тіл, пережмаканих простирадлом, відкритих віком. В цих кімнатах немає нічого святого, окрім тихих вібрацій суглобів, кутлатої голови, яка вип'є мої озера ще до 10-го апокаліпсиса. По черзі проковтуючи світла проскурки, поволі штовхаючи морок, зачинені вікна разом із попелом цигарок, перетравимось вітром обуреним. Втечемо, вдягнені простором, аби лиш тримав мене тими руками. Притомна кутлаті стіл, витримана бесіда в одному стилі, вирвана з офісних крісел, моя зіпхана юність посивіла замолоду. Забула спитатися, чи прийде іще любов. Добре, даю вже один. Цікавістю сходжу, коли сходить ранкова зоря. Доповзу до тебе, хоч думкою, хоч рачки, хоч сном своїм торкнуся тебе. Розцілую, вилежу рани, припаду до тебе очима. Радісні викрики, кроловиливи в наші мізки, не навчили ще в повні життя цінувати. Нам би ще трохи печалі, ще трохи смертельних хвороб, одне одного докучання, і ми розквітли. Якось дивно трапляється, любиш в людині посмішку, не переносиш її зникнення, хочеш втримати, стаєш наркозалежною до посмішку виявлень. Від світанків до заходу сонця сниться, мені все то сниться. Якось дивно трапляється, любиш людини руки, так спокійно, коли вони поруч покладені, а ще краще на тебе, на твоїй випуклості западене, тобі ж це так треба. І коли так трапляється, вибач, інколи доводиться за тебе боротися, за те, щоб бути більше з тобою, навічно заснути в образі, де мені посміхаються руки та гладить посмішка, де твоє серце стука моїм вухом. Все, знову була Карина Тумаєва. Все добре.